Він говорить, що сміливість це рішучість добуватись будь-чого будь-якою ціною. Головне бути самим собою. Сьогодні в ексклюзиві, як завжди, ексклюзивний гість. Наш земляк, український продюсер, редактор, журналіст, медіатренер, медіаексперт Сергій Мамаєв вітаю вас! Вітаю як настрій, як справи? Настрій добре, справи добре. Сергію, ви зараз можна сказати, топ медіаменеджер в Україні. З чого розпочиналася ваша кар'єра саме в телебаченні, в журналістиці от в цьому напрямку? Я, якщо як на дивно, людина, яка потрапила в журналістику випадково, насправді я дуже хотів після школи вступати на юридичний факультет. Як тоді всі хотіли бути юристами або економістами. Відповідно, я так само збирався, я рік готувався. Між школою та інститутом я навіть працював для того. Ну я працював і е, паралельно готувався на вступ на юридичний. Це був там 94-й год. А де рік. працювали? Я насту на будівництві з батьком працював. Я ще е, лицювальник третього розряду. Досі мене нічого я, собі. Ну, давно не брав в руки кельму, але ну на, на насправді, якщо потрібно буде, я там плитку зроблю. І, відповідно, я паралельно вчився, ходив в бібліотеку. Це був дуже складний період, оскільки потрібно було дуже багато прочитати. Ем, і я, наприклад, перечитав на той час, здається, 4 чи 5 проєктів Конституції України було. Це, ну, я справді їх прочитав. Я думаю, що небагато людей є в країні, які Навіщо? читали. Ну, бо мав в, в, в юридичний вступ... вступати відповідно ну, це важлива тема. І е, е, коли і після того, як я написав диктант, я побачив оцінку, скажімо, недобру угу. е, я підійшов до дошки. Це був керує, Він тоді знаходився. У 27-27 школі, які вже не існує, і я цю школу закінчив, як це не дивно. От і, е, я підійшов до дошки, подивився, де найменший конкурс. На журналістику було 08 людей на місце. Це і, щоб це. безкоштовно навчатись, так? От, ні, я навчався, на жаль, за гроші, це угу. в принципі для того, щоб вступити. І я вважав, що я там півроку десь перекантуюсь. Ну, а друге друге питання для хлопця це ж армія, щоб так. не потрапити в армію. Перекантуюсь, і, відповідно, по Іду на юридичне, як я і хотів. Але сталося кілька важливих речей. По-перше, у нас викладали два дуже потужних журналіста. Це погрібний, був такий він же ж, письменник і журналіст, і він взагалі перевернув, мій погляд, на журналістику. Другий ципін також вже і того, і іншого з нами немає. Але це дві людини, які фактично сформували мене як молодого журналіста. А потім це якраз перший курс, другий семестр вбивають лістів, і це було для багатьох, для мене і для багатьох моїх одногрупників. Тоді це стало якимсь символом відносно того, що потрібно йти журналістику. Що це професія, це не просто так. Це да. справедливість. Це справедливість в першу чергу. І це відповідальність дуже висока. Відповідальність настільки, що інколи ти відповідаєш і життям. І це як не дивно не злякало нікого, навпаки, стимулювало. Ми були молоді молоді, гарячі і були впевнені, що так потрібно. Але ж чому ви все одно говорите, що ви людина випадкова? Ну я Ще ж не випадко. <laughs> це... Щастя, у випадку інколи буває, насправді. Потім просто е, юридична, як це не дивно, юридична підготовка, ну, на рівні там, підготовки до вступу, не, мені дуже часто допомагала потім журналістиці. Я насправді із задоволенням читаю закони, як, як знову ж таки це виглядає дивно, але я із задоволенням читаю. Я, я там у викладанні у мене є позиція одну частину лекції, яка про медіаправо угу. Ну, Що можна, що не можна. Журналисту і в відносно медіа, я думаю, що я не гірше, ніж середній юрист, ну саме в медіаправі, оскільки є великий досвід, є знання, і те, як це називається. Право, як як приміняється право? Да? Угу. Відповідно, досвід плюс те, як використовується право, це набагато цікавіше ніж просто, наприклад, там те, що написано в законі. Ну ви більш компетентніші просто в своїй сфері. за рахунок. Права за і за, права. за рахунок досвіду, да. а чим ви зараз займаєтесь? Які зараз от конкретно проекти, проєкти? <свят> можливо, якісь плани є, от прямо на сьогоднішній е, момент? Зараз я керівник проекту контролер, так. який виходить на каналі Україна, який виробляється продакшна «Айвери Філмс». Це проект про справедливість. Насправді, якось так є дві великі частини в моїй журналістській діяльності, коли я працював або я працюю зазвичай ну, дуже часто в новинах і, і або як це ми кажемо пер, перезавантажуємо новини у ну, вас більш спрямованість інформаційно-аналітична така. так? Ну так, інформаційна. Uh -huh. Це просто ну, так, так з перших днів я пройшов інформаційну журналістику, і так і працюю далі. Єдине, що я тепер зазвичай керівник. І Інша, інша частина, це програми програми розслідувань. Їх також вже багато було в мене в досвіді. Uh -huh. І, на жаль, чи на щастя, я думаю, що все ж таки, на жаль, у нашій країні вже, мабуть, 15 років журналістика це остання інстанція. Це коли вже пройшли всі суди, поліцію, там, прокуратуру, і люди приходять до журналістів як за останнім шансом за справедливістю. І з одного боку, це ну, приємно журналістам, мабуть, да? з іншого боку, з точки зору загалом України це недобре. Це говорить про те, що в нас не працюють суди, не працює правоохоронна система. І я от сьогодні чи вчора переглядав свій Фейсбук, і кілька років, п'ять років тому я написав, що здається, що правоохоронна система йде в рознос. Я навіть не знаю з приводу чого, бо ну, посилання там не було, mm -hmm. було просто мій коментар відносно того, що відбувається в країні. Це там, здається, 16 й чи 17 що рік. Це змінилось? На жаль, ні. І це вже відбувається останніх трьох президентів. Ну, три президенти останні, замість того, щоб вилаштовувати вибудовувати правильну систему права і захисту людей, вони або це роблять під тиском міжнародних організацій, як варіант, да, але потім тишком нишком починають їх знищувати. І на жаль, журналістика знову стає останньою інстанцією. А це недобре для суспільства. А який ви бачите шлях до вирішення цього питання? Е, ну, ну, Хоча б. Те, ну. як мінімум, держава ну не держава, це, це конкретні люди. Да? Є три влади, які є у всіх. І є журналістика, як умовна Четверти. четверта влада, умовна четверта влада. І на щастя, знищити журналістику за оці там роки, скільки я там з 93-го року працюю в журналістиці. Знищити журналістику не вдалося нікому. Я думаю, що це така вольність, така, ну, така, казачина, така от в доброму сенсі, що українців неможливо там переламати через коліно є самоорганізація, є люди, які щиро вірять в те, що вони роблять. Я щасливий, що я знайомий не, не з однією людиною, яка, як це кажуть, не скурувалася. оскільки багато хто міг брати гроші за публікації, але не робив цього. Мені, наприклад, так само не соромно, що немає жодної публікації, немає жодної людини, яка б сказала, що, наприклад, в ефірі телеканалів були замовні матеріали в тому сенсі, що принесли гроші. Угу. Звичайно, що є там частина, це таке філософське питання відносно того, що є власник, його зацікавленість. Так, так. Але з іншого боку, в велик, ну в нормальному суспільстві завжди є суспільний мовник, який має виконувати ці функції да, повноцінно. Але з будь-якому випадку. Ну, бути чесним, це, все, це ну, можна бути там, бідним і, і чесним, да? можна бути багатим і погано спати, і чим, чи може добре спати. Або Мені який? Склон... Мені не соромно зазвичай за те, що я роблю. Ну, не соромно. Ви згадали щодо вашого проєкту Контролер. Як народилась взагалі ідея? Я ж прийшов вже на проект, який працює три роки. Я мене просто запросили там, в принципі, в йшов керівник. З якої причини це там проблема продакшена керівника. Мене просто запросили підтримати і далі розвивати проект. Тобто він працює вже там. Змінився як просто... вас прийняли? Тож а, да. добре, ну я, я ж ніколи не проходжу махати шашкою, оскільки вважаю, що якщо проєкт працюючий, то максимум, що я можу зробити, покращити його. Мені не потрібно, в мене немає команди, яка обов'язково за собою проводу, привожу, типу, всі на, фіб, на вихід заходять угу. мої. В мене немає. В мене багато колег, з якими я працюю часто, з якими я працюю багато років, той самий Богданович. Але наша з ним да, спільна судьба, ми то разом працюємо кілька років, то потім розходимося по окремих проєктах. Потім знову сходимось. От зараз у нас період, коли ми працюємо окремо, і ну це просто таке головне, що кас... на одній хвилі yeah. зазвичай так, і так ну так само є редактори і журналісти, яких е ми взагалі з бодоначем вважаємо, що десь наше ідеальне телебачення в. В майбутньому, коли він, я і там Вадім Мурований напишуть в себе в Фейсбуці: друзі, всі, хто хоче працювати на класному телебаченні, приходьте, ми його робимо. Це так, як було на обласному телеканалі, коли ми перезавантажували обласний в Кіровограді, uh -huh. тоді ще Кіровограді. і відповідно, що ми просто напишемо, і у нас буде черга із людей, яких ми знаємо, любимо, і ми зробимо щось таке, що ніхто ніколи не робив. Це така блакитна мрія. Право на владу, взагалі, окрема сторінка вашого життя. Ви були там шеф-редактором. Як згадуєте той період? А все це досвід. Ну цікаво подивитися. В принципі, це не перше ток-шоу, але велике перше і на великому каналі. І те, як ну це насправді дуже набаганий досвід з точки зору, в тому числі, побачити політиків такими, як вони є. І коли що насправді зараз це відомий факт, коли там два політики сваряться в ефірі, але при цьому виходять разом п'ють віскі угу. після цього, і виявляється, що вони друзі, і там можуть разом поїхати додому спільною машиною, то ну це якось нечесно. А я все ще інколи відчуваю себе там яким... політична гра. Політична града, але мені здається, що ну мають бути відповідальність, в тому числі у політиків. Бо ну я, наприклад, дуже часто думаю про глядача як про власну маму, яка живе в Кропивницькому. Яка всю, всі все життя пропрацювала швачкою, і відповідно, в коли вона дзвонить мені і питає, тобі там в Києві ближче, розкажи, що там відбувається. Я розумію, що якщо ну, вона не зовсім розуміє, що відбувається, а в, в неї є можливість там щодня мені дзвонити і питати, як там, да? а що там в Верховній Раді, ну що насправді відбувається. А я розумію, що десь. Половина, мабуть, глядачів, а це зазвичай старші люди. Їм просто забили баки цими всіми дурнею, яке транслює там телеканали, в тому числі Медведчуковський, але там Порошенківські канали найкращі. Ну, це від журналістики дуже далеко. Це не журналістика. Телеканал Київ. Як згадуєте період роботи? Ви буквально нещодавно так пішли? Не я пішов ним? у вересні, так. нещодавно. Чому вирішили піти? Це також тема. Насправді, ми з керівником каналу зовсім по-іншому бачимо, як має розвиватися телеканал. Він намагається побудувати BBC на ресурсах, умовно кажучи, там обласного uh -huh. телеканалу. Ну, міського, але це все ж таки київський міський. Але це неможливо. І головне питання це те, що завжди ставить собі будь-який продюсер чи редактор. Для кого ми працюємо? Хто наша аудиторія? От він розуміючи, ну він робить телебачення для людей, які не дивляться телевізор. А це дуже дивно, і тому в принципі від ТРК «Київ» в мене залишилося по перше. Дуже кльові люди, які досі там працюють. Насправді там офігенна редакція. Я щасливий, що ми знайомі і ми підтримуємо зв'язки. З іншого боку, там є е, е, досвід, якого в мене не було. Я провів там, е, здається, 4 чи 5 тижневиків, а по два, навіть ну, десь з десяток тижневиків. Це зовсім інший досвід. Це не значить, що я ніколи не працював в кадрі. Я навіть на своєму першому телебаченні на ті, на ТВ-центрі в Кіровограді також інколи працював, там. Ну, не тільки як журналіст, але ведучий. Ваша цитата: ось старт нової кар'єри, і потрібно ж було вибуховий вікенд. Стільки досвіду з'явилось одразу працюючи в кадрі, особливо відчуваєш, наскільки телебачення це командна робота саме в ролі ведучого. Вам це подобається в ролі ведучого? Це просто цікавий досвід. Насправді, я думаю, що там, колись в мене буде там мій проект особистий, в тому сенсі, що як на мене, для того щоб сісти в кадр, потрібно. Особливо в новини, особливо в тижневик mm -hmm. е це не може робити там 18-річна людина. Ну не може це має бути досвід, світогляд. Е Певні там принципи жит... життєві, треба розуміти, що відбувається насправді, а не просто там п -п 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 переповідати, що тобі написав журналіст чи редактор чи редактор. Контекст, так, так. бекграунд і так далі. Це щоб, там Розумних слів накидати. Відповідно, я думаю, що колись буде такий проект. Я навіть і досі на сто відсотків не впевнений, що я готовий сідати в кадр. Мені зараз в Ви зараз в кадрі, ну але не ведучий, да. відповідати на питання це одне. А відповідальність, коли ти є для глядача, той, хто формує його якоюсь ну якоюсь мірою від світогляд, і це складно. Складно не тільки через те, що це відповідальність, а й чи через через те, що глядач відчуває фальш, і це головне. Якщо ти не щирий з ним, він тобі не буде довіряти. Не жалкуйте, що пішли з Києва? Я практично про жоден проєкт не жалкую. Я можу з ностальгією там згадувати якісь моменти в своєму житті. Були кращі роботи, були гірші, але я практично не жалкую про жоден проєкт, який я робив. Це все досвід. Як вплинув КВК на вашу роль, на вашу особистість, на ваше почуття гумору і взагалі на ваше життя? Це велика частина мого життя, і не дивлячись на те, що я, наприклад, жодного разу не, не, не був в Сочі. Ну яке веч власне, Але це та частина, яка познайомила мене з дуже крутими людьми. На той момент це там Вадим Мурований і Юрій Смірнов це двоє двоє людей, які. Формували тоді цей молодіжний рух КВНівський. І з Вадіком ми там досі в дуже гарних стосунках. Я вважаю його власним другом і думаю, що він так само мене вважає, Мені дуже приємно про це. По-друге, КВН дозволяє із іронією, із гумором дивитися на життя. А життя ну, на те заслуговує. По-третє, КВН – це дуже крутий досвід з точки зору креативу. Коли. Ти намагаєшся витиснути з нічого все, що можливо. Коли просто гарний хід, це те, що залишилося зі мною назавжди. Просто ну правильний поворот інформації, чи гарний якийсь там драматургічний хід може тебе зробити чемпіоном, чи принаймні поборатися з чемпіонами з тим з тим самим командою Гольстрім, де був Бірча у на сакура, так да, у вона сакура була Бірча, Богданович, Лірнік, Константин Пархамчук і Борщ, це ну насправді команда зірок, і ми. Один раз майже в них виграли. І я вважаю, що це великий досвід, досвід і успіх. Чому майже? Нам не вистачило зовсім зовсім чуть-чуть. Ми на, на, на жаль, ми двічі потрапляли у півфіналі, під як ми називали під Гольстрім, і відповідно, якби ми зустрічалися в півфіналі з будь-з будь-ким іншим, ми б потрапили в фінал, але це цього, цього не сталося. Нам жребій постійно давав Гольстрім. Найголовніше, що залишились такі теплі спогади, без так? проблем. Я ж <світ> <був. світ> якщо обирати між телеведучим, редактором, продюсером, медіа-менеджером і медіа-експертом. Що для вас в першу чергу комфортніше? В якому руслі працювати? Е, комфортніше? Цікаве питання. Ну, я дуже, мені дуже подобається там, створювати нові нові проекти. Це прикольно. Ти не знаєш, наскільки воно вийде, і в цьому є певний драйв. Мені за рахунок досвіду легко працюється редактором. Чи шеф-редактором, чи там керівником проекту, оскільки це те, що я дуже добре вмію, і я тішуся, коли наступна робота, коли я приходжу на наступну роботу, і я там отримую щось нове. А так само, так зараз на «Айворі» насправді я е, є такий Ларіон Павлюк, український документаліст, дуже крутий, і він один з керівників Айверу Фільмс, uh -huh. і мій безпосередній керівник. коли він мені розповідав про те, як має виглядати контролер. Я про драматургію дізнався щось нове для себе. Але ну я не те, щоб я вважав, що я знаю все. Але це дуже круто, коли ти там маєш досвід і по-іншому навіть дивишся на те, що ти робив до цього. Угу. Тільки за рахунок того, що тобі розповідають там, як по-іншому -по це працює. Це дуже круто, і тому ну, в цьому сенсі так, ведучий, мені. Я дуже скептично ставлюся до себе ведучого, саме через те, що я знаю, що мені потрібно дуже багато працювати для того, щоб вийти на рівень, який би я, як там редактор, очікував би від ведучого. Ну, в мене ж планка завищена. Я працював з Богдановичем як редактор, а він як ведучий. Тому ну, я маю бути як мінімум його рівня. Але це дуже складно. Богданович дуже круто. Ну і все ж таки на першому місці що? Редакторство, мабуть, все ж таки. Редакторство і продюсерство. Це дуже, дуже схожі історії. Сергій, я знаю, що ви дуже любите тварин, що ви сестрою допомагаєте безпритульним, так? Це більше тварин. сестра допомагає. Я допомагаю сестрі інколи. У вас є тварини домашні? Так, дві кіт і кішка. Котиків полюбляєте, так? Ну, собак просто складніше тримати в, в домі. А яким чином ви допомагаєте? Це якийсь фонд? Чи це можливо? Ну, в мене як це Мама і сестра насправді фанати цього діла. Я щиро їм співчуваю, ну, допомагаю і. В, в, в тому сенсі, що не, не жалкую про те, що вони цим займаються, а маю маю. Я розумію, чому вони це роблять. Я не настільки е, щиро люблю тварин, але ну, ну, такий певний парадокс. Я інколи виїжджаю на полювання. Але okay. ну, для мене те, що роблять мої там, моя мама і моя сестра. Це їхня місія життєва, і я розумію, чому вони це роблять з сестра, завдячуючи власному чоловіку, може більше, оскільки ну вони вкладаються. Якщо чесно, ну я там не буду говорити про гроші, але і душу, і ресурси вони вкладають це так, і фінансами в тому числі і час вони вкладають. Вони можуть вони за власні кошти. Це це було не, не раз і не два, коли вони там допомагали тваринам. Відправляли в госпіталь, робили якісь там операції і так далі. І це певною мірою місія, ну така життєва, і я розумію, чому вони це роблять. Ну я про себе ну не можу сказати, що я там щось допом... щось велике роблю. Я просто щиро радий за те, що в мене така Ми мама і така сестра підтримує. Розкажіть, будь ласка, що це за ситуація, коли ви обдурили охорону Леоніда Кучми? Це дуже цікава історія. Це здається, 98-й рік був, і це якраз напередодні парламентських виборів. Здається, кучма постійно, коли проїжджав. Кіровоград тодішній він починав е, свої візит з е, ваптахи з птічки так званої. Uh -huh. Оскільки ковбаса Кіровоградська завжди ж була відома на весь світ, і, і в Верховній Раді, і в адміністрації президента подавали ковбасу в якості там, презентів і так uh -huh. далі. Це було ну вона дуже якісна була. І оскільки нам заборонили знімати і не захотіла нас акредитовувати, оскільки ми були тоді опозиційним каналом, ну як ну умовно опозиційним, якщо чесно, ми просто намагалися говорити правду. Така собі опозиція. Ми були не керовані, от мабуть, так да не керовані з адміністрації, не обласної, не, не міської. І відповідно ми приїхали трохи раніше, і в мене була така. Куртка дуже така, як це сказати, велика. І з якогось дива я тоді мав пневматичний пістолет. Я зовсім, ну насправді тоді з якогось дива. Іншої зброї не можна було отримати, а Я працював журналістом і вважав, що це певною мірою захист. Один раз це стало в нагоді. Один раз. Ну, я не жалкую про те, що він у мене тоді був. Але я зовсім забув, що, коли ми поїхали на зйомки, що він в мене так і був тут в оперативній кабури, кабурі під курткою. І один оператор знімав як під'їзд е, автомобілів. Ми знімали з іншого. І оскільки, поки оператора нагибала охрана про те, що не можна знімати, як під'їжджає е, кртеж. І відповідно, типа, е, він мав стерти прямо при охороні з касети це відео. Ми були розумні. Ми знімали в два оператора. Второй оператор знімав, як забороняли знімати першому оператору. І ми зайшли. Там був такий передбанічок, коридорчик. тут дегустаційний зал, а потім прохід в цех. І, відповідно, я коли зайшов вперше перед кучмою, зайшов в цей зал, тоді ніяких рамок не було. Тоді президента можна було просто ну, зупинити і сказати, ну, привітати з ним за руку. Фактично так. Охорона, звичайно, дивилась за всім, але це не теперішній рівень безпеки. І я зрозумів, коли що в мене кабура тут під світром, коли я почав розтягувати куртку і зрозумів, що, блін, я ж кобрію тут пістолет. І в цей момент якраз заходить охорона, і за ним кучма. І відповідно, охорона просто притискає мене до стіни. І я просто е, е, притиснутий стаю і розумію, що якщо зараз хтось, ну просто охорона десь відчує, відчує що так. в мене пістолет, Добре. то блін, проблем в мене буде просто дуже багато. Але нічого, кучма пройшов. Повз пішов в дегустаційний зал. Я сказав оператору, що я не буду роздягатися, оскільки для того, щоб піти в цех, потрібно білий халат. Угу. Е, кажу: знімай сам. Ну і так я кажу, що я колись чуть не зробив е, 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 як це сказати, покушення даного президента. <рес> Зато є що згадати <рес> Є що згадати. А, Віктор Янукович, молодший. Як він вирував у вашому житті? Яким чином ви були дотичні до його життя? Е, я не скриваю те, що я допомагав йому робити при службу. Це також досвід. Нічого такого ну насправді не як запам'ятався вже покійний Віктор Янакоч, молодший мені. Я його бачив разом, мабуть, три чи чотири, і там один раз чи дво, два рази ми говорили десь протягом години. Ми на початку, коли тільки створювали при службу, ми зустрілися для того, щоб обговорити, які має бути ну що він очікує, а що я можу побудувати. Це був це була розмова з людиною, яка щиро закохана в офрот. Ну, це відомо, що він uh -huh. приймав участь як гонщик офроді, яка а, має свої, ну, якісь там свої світогляди. Він не виглядав там тупим, тупим чи щось таке. Не виглядав. Він просто виглядав людиною, якому значна частина світу цього йому просто не цікавила. Ну, може, через те, що батько президент, ти маєш можеш отримати все, що ти хочеш. Можливо, просто він філософський така людина була. Я не настільки добре його ну, знав, але. Він не дурний. І коли ми поговорили і там почали співпрацювати, десь за три місяці ми налаштували систему, і вона працювала насправді прес Єдине, що потім. З якої причини я й не пам'ятаю вже. Ну просто здається, я просто закінчив проект і пішов в наступний. Ага. Прийшла е, дівчинка, яка намагалася допомагати і робити те саме. І на першому прес-релізі вони облажалися, оскільки е, від е, е, стаття за підписом Януковича молодшого на українську правду прийшла. Якщо подивитися теги, можна ж в файлі подивитися, яким створена прийшла явно написана в, ну, в замовному, десь ну в якомусь інституті. Це була палівне, і відповідно це був там скандал. Ми такого не робили, оскільки в мене до того вже був досвід. Побудову прес-служб, і я як журналіст дуже добре розумів, що будуть перевіряти журналісти в разі, якщо ну у нас система була побудована таким чином, що прес-реліз або пряма мова е, Януковича була написана на одному комп'ютері. Якщо я вичитував, uh -huh. вона поверталася на той комп'ютер саме прес служби, створювався файлик знову, і ну, створювався саме на тому комп'ютері. Тобто, не було історії правок, наприклад, що можна в Word подивитись. Ну, це таке технічні деталі, але треба розуміти, як працює журналістика для того, щоб А, Я знаю, що ви дуже любите читати. Переглядаючи принаймні вашу сторінку у Фейсбуці, ви завжди приймаєте з радістю подарунки у вигляді книжки, так? Я із задоволенням читаю, якщо є час, так. Е, із останнього, що ви прочитали? Е, з останнього це все ж таки, ну, якщо е, художня література, це Іларион Павлюк, білий попіл. А зараз читаю його другу книгу, і ну тільки розпочав ніяк, не можу. Треба час для того, щоб поринути в цей світ нові книжки, бо це ж інша реальність. І в мене просто якийсь ну такий складний період, останні три місяці, постійні зміни там. І навіть те, що я вже там два місяці працюю керівником проекту, поки що се ну, не полегшила система. Бо як то хвороби журналістів, от зараз угу. у нас там троє хворих на ковід, ну такий напряг, що я просто не маю часу не до книг зараз. Ну, поринути в цей світ. Але я обов'язково я маю надію на зимових канікулах, які у нас на телебаченні також є. Я прочитаю. Чим займаєтесь у вільний час? Які хобі? Чим захоплюєтесь? Що а, подобається? Я для себе, як це не дивно, відкрив світ Ютуба. Всі ми його дивилися до цього, звичайно. Але для мене Ютуб це був місцем, де можна подивитися кліпи. Ну, може, ще щось. А uh -huh. я зрозумів, останнім часом є такий блогер Максим Кац, це російський блогер. Дуже дуже крутий через те, що ну, по перше, він Крим, те, що відбувається в Криму, відбулося в Криму, називає анексію. Те, що відбувається на сході України, він називає війною Росії проти України. Тобто, це показово з точки зору російського політика і блогера. Але справа не в тому, а в тому, що коли я почав його дивитися навесні, я зрозумів, що ми зазвичай від російського ринку десь на 3-4 роки відстаємо. І там з'явився запит на розумну журналістику і, взагалі, на розумні блоги. Це Максим Кац, це редакція і Олексій Півоваров, Наприклад, також дуже круті проекти. Потім є там інтерв'юер А поговоріть, uh -huh. не пригадаю як прізвище цієї. Дівчина, яка бере інтерв'ю, дуже дуже круто. Ну, дуть, як дуть, я не, не, не такий там фанат дудя, як більшість в нього є зовсім провальні інтерв'ю, при тому вони там набирають мільйони переглядів. Ну таке я ну я скептично ставлюся до в нього є круті проекти, безумовно. Але навіть ті, що вважаються в нього там найкрутішими, я як телевізійний редактор-журналіст просто перемонтував, би і стало б ще б крутіше, якщо чесно. Він просто сміливий. Так вот, um... Я зрозумів, що це шлях, новий шлях, який має відбуватися, ну яким яким піде український YouTube. скоро. Вже є кілька проєктів, які прикольно дивитися в українському YouTube. Наприклад, канал імені, імені Тараса Шевченка. Є такий канал про історію України, браття Братика Пранова. Прекрасний. Mm -hmm. Зараз із задоволенням дивлюся просто те, що ну, те, що вони викладають. Потім ну, Скрипін, звичайно, як скрипін, провокатор, але ну, дуже крутий журналіст. Безумовно, в нього такий стиль. Я Думаю, що це майбутнє, і я думаю, що це в те, що варто вкладатися зараз, в тому числі і творчо. І я ніяк не можу рішитися на останній крок, просто щоб записати своє перше відео для YouTube. В мене вже є там і контент-план, і там теми, про які будуть навіть Тож, треба брати і робити. Треба брати і робити. Але ще оце невпевненість в собі, як в ведучому, це перше. І друге, я ніяк не можу остаточно зрозуміти, я маю це робити російською чи українською. Угу. Російська теоретично ширша аудиторія, українська теоретично вона локальніша, і відповідно, ну ми ж розуміємо, що ми це робимо не просто так, а для того, щоб потім пройшов рекламодавець. І якщо в тебе дуже крута локалізація українська, то рекламодавці це дуже люблять. Але російський ринок ширша. і тому. Я думаю, що ось-ось-ось, ось я дозрію і зроблю час. своє перше відео. Так. так. Е, яке місце у вашому житті займає родина? Е, яку будь-якої людини велике. А ви зараз закоханий? Так. Ваша жінка, вона яка? Вона прекрасна. Про родину тут є частина, ну, це дуже інтимні речі. Я дуже люблю своїх дітей, дітей, а їм вже там 18-20 років. І це прекрасно, що вони вже дорослі, і вони, як на мене, з правильними там поглядами на життя. Те, що і там я пішов. Ну, якщо чесно говорити, пішов з родини десять років тому. Здається, десять років тому, uh -huh. це ну це складний шлях. Для цього треба просто ну, це переступити через себе, якщо чесно. Причина, ну це таке в у конфліктах завжди винуваті обоє. Але там свою частину я розумію і про це говорити не хочу. Я дуже вдячний своїй колишній дружині за те, що діти виросли і вони ну прекрасні. Там її частина набагато більша, ніж моя. Я це також розумію. А про теперішній стан? Ну подивимось, кохання вона таке, вона любить тишу. Ваш батько, на жаль, пішов з життя раз десь три роки тому. Ми співчуття вам. Яким ви його пам'ятаєте? Який він був? В нього були дві е, дуже протилежні частини. Я думаю, що певною мірою це, це через те, що тоді була. Ну, тоді був такий час радянський. Е, як приклад, просто про те е, е, в батька був дуже крутий почерк. Дуже крутий. В нього фактично був власний шрифт. Отби він написав так, як середня людина. В мене поганий, я погано пишу ручкою, оскільки я Шайків, якого, якого привчили. А в нього навпаки, в нього був дуже художній uh -huh. почерк. Він дуже круто малював. Коли я йшов перший клас, він зробив мені обкладинку таку з намалював вовка ну погоді. І вовк мені так робив. Ну-ка, двойку получи. такий малюнок. Але це цю обкладинку я з обкладинкою я сходив в школу тільки один раз, оскільки. В школі це було заборонено, все має бути стандартизовано. Цю обкладинку мені просто вимагали, щоб я її перевернув. І ну, я прийшов вже з перевернутою цього вкладенку. Uh -huh. Але я це дуже добре запам'ятав. І ця частина творча в мого батька, це те, що я думаю, що якщо б він трохи по-іншому ставився до життя, він був би дуже крутою людиною. Але м я ж не психолог, мені важко сказати через це саме через що так сталося, але він свою цю творчу частину не розвивав і фактично загубив. Е, були ну, складні часи В радянські часи взагалі е, е, радянська влада не любила там творчих е, людей з нестандартними поглядами. Я думаю, що це якоюсь частиною також на це впливало. Чимось там його сім'я, я не знаю. ну, Я дуже щасливий. Я пам'ятаю дуже багато класних моментів разом з батьком, але ну, так прожити життя, як він, я би не хотів, наприклад. Сумуєте? О, в мене було два роки взагалі дуже важких. Я не думав, що він такий вплив на мене має. Я був впевнений, що я вже доросла людина і там батько, який. Е Інколи йому було навіть складно пригадати прізвище моїх дітей. Е, я проц... Ну я думав, що я незалежний від нього. Але коли він помер, я зрозумів, наскільки важливий батько для, для сина. Ви багатодітний батько. Ну троє це навряд чи це тільки початок. Так? А який ви батько для своїх дітей? Це треба, мабуть, у дітей питати. Я маю надію, що як, як мінімум цінності, які в мене є, я продав своїм дітям. Чим вони займаються? Старша в мене вже працює в відомій айтішній компанії, Малі, Ну тобто там хлопчики-дівчинка навчаються. Хлопець Антон буде айтішником, Юля молодша. Я маю маю надію, що в неї вийде і вона буде займатися дизайном. От чим саме можливо одягу, можливо, інтер'єрів, я не знаю. Вони ну їй подобається одяг. А Яна хоч і навчається на соціології, насправді вона, я думаю, що буде розвиватися. Зараз сфера ІТ це те найперспективніше, що є. Колись ви сказали, що е, навряд чи істина у вині, але гарний настрій точно. Часто вживаєте алкоголь. Прикольно, що мені мене цитують. Да. Це прикольно справді. Я так. Я, я вважаю алкоголь частиною кухні взагалі. Я люблю готувати. Я, там, мені подобається яскраві кухні, типу там, китайської. І алкоголь це частина життя будь-якої кухні. Трапези. У, уявимо собі грузинську кухню без грузинського вина. Вона вже стає якоюсь не такою. Так само будь-який алкоголь має співпрацювати, так би мовити, і сочетатися з закускою або з їжею. І тому я нічого не бачу такого в тому, що людина вживає алкоголь в принципі. Завжди погано, коли є зловживання. Неважливо, якщо там ти будеш їсти постійно мак, умовно да буде погано з шлунком. Буде погано. Якщо на варениках сидіти все життя, також буде погано з шлунком. Ну це неважливо, У вас що улюблений напій алкогольний. Який а, в мене є ну фактично їх три. Колись я для себе відкрив джин, і це велика частина, якої ну я її дуже люблю, але джин прекрасний в коктейлях. Да? Якщо говорити про чистий напій, це червоне віно і це віскі. Правда, що був період такий у вашому житті, коли ви таксували. Був такий період, але насправді це. Я і був... зараз так Ні-ні, Зараз немає машини. Це був період, коли мені, по-перше, було це цікаво. По-друге, це була можливість, там, як це називається, швидка копійка. І мені не стидно говорити про те, що інколи буває криза в житті, і, наприклад, мені кілька разів в житті відмовляли в роботі через те, що тіпа, ти для нас не слишком крутой. Ну, роботодавець розуміє, що якщо бере мене, то шанси, що десь підвернеться кращі проекти, я піду. Uh -huh. Я розумію їх, але щось їсти треба. Був такий період, коли я там раз на тиждень міг виїхати. Це цікавий, в тому числі, досвід. Якщо е, говорити тепер, я, наприклад, коли ми знімаємо проекти про таксистів, я все знаю про внутрішню кухню. Uh -huh. По-друге, коли ти їздиш і особливо Києвом, тут же дуже різні люди. І таксі користуються так само не тільки там багаті, а дуже різні люди. Цікаво навіть просто слухати. Я не той таксист, який одразу сідає на вуха і починає щось розповідати. Я навпаки слухаю більше. Якщо людині цікаво розмовляти, ми розмовляємо. Якщо ні, я собі їду, ну без проблем. Ви сказали, що у вас немає машини зараз. Зараз немає. <кій> а ну, таке фінансове питання. Нерухомість маєте? Ні, немає. А от чому от ви, начебто, топ-менеджмент, так Ну, український це, умовно топ умовно. я, але не ж все менеджмент. одно, і на таких національних платформах працювали на таких компаніях досить таки фінансово забезпечених. Чому у вас така позиція? Тут... І це взагалі позиція, чи можливо просто вам це не потрібно? Тут просто? є дві частини. Перша частина це коли 10-12 років тому Хрущівка десь в Борисполі чи в Броварах коштувала 70 тисяч доларів. Для мене Здавалося, це якимось космосом, і не зрозуміло, за що я буду платити. Якщо там уявімо, я на 25 років беру кредит, uh -huh. і я за неї переплачу там 250 тисяч доларів. І в мене завжди було внутрішнє питання: а вона за точно що? буде за 10 років коштувати 250 тисяч доларів? Хрущівка! Ну таке, це перша друга частина в мене якось так склалося життя, що я дуже багато. Разів приїжджав з міста в місто. Я там працював в Кировограді, потім переїхав в Київ, потім повернувся в Кіровоград допомагати з проєктом. Потім в мене було Запоріжжя кілька років, навіть півтора роки чи два роки, я фактично там мешкав. Це все через роботу, так? Це, та, це, це, це mm. через роботу. Я, там, в мене були проекти в Полтаві, там, у Львові, і відповідно, можливо, в мене немає якогось, ну не було якогось відчуття необхідності і нерухомості. А, з, там як спосіб вкладання грошей в нерухомість, ну, це потрібні дуже великі гроші. Якщо подивитися на наших політиків, там, да, прокурорів і так далі, куди їм дівати гроші? В нерухомість, в них там має по 10-15 квартир. Але з іншого боку, зараз я розумію, що якщо є бажання якогось стабільності чи що, ну, то власне помешкання має бути. І це план на найближчий час. Ну, я бажаю, щоб він здійснився. Дай Бог, будемо працювати на цьому. <клес> Сергій, наостанок. Зрозуміло, що всі ми не цукерки, знаєте, і не зобов'язані так подобатись один одному. Якщо якщо б ви подивились на себе зі сторони, як вважаєте, чому ви подобаєтесь людям і чому, можливо, ні? Подобаюсь, мабуть, через те, що все ж таки я добра, щира людина і. З чувством з, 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 гумору і, і, скромне. і, і ну, хай буде скромно. Насправді скромність це таке: м, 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 приймати себе і власні успіхи, і спокійно про це говорити це важлива частина, яку, на, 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 на жаль, знову ж таки, радянська система ніколи не, не підтримувала. Там мало, типу, треба сидіти себе тихонечко. А чим я не подобаюсь, в мене я знаю, що є дуже недобра черта, з якою я працюю постійно. А, я вимоглива людина в роботі, ну і взагалі в житті. Але проблема в тому, що інколи я занадто вимогливий в дрібницях. І це виглядає там, не дуже добре. І Я розумію, коли це виглядає. Ну я тільки відносно нещодавно зрозумів, що це виглядає може навіть трохи агресивно. Це не в тому ж сенсі, що я руку по поводу без без приводу, але інколи свої думки і бажання можна доносити трохи трохи інш в інший спосіб. І тут є над чим працювати, і в принципі, осознання перший шаг к тому, що дуже ну, головне, решити. що ви це розумієте. Ну, так? ну нарешті я це розумію. Бліц, готові. Що б ви собі не пробачили? Вбивство. Що ви боїтесь більше за все в житті? Більше за все? А... Зради. А таке було? Ну, Всіх зраджували колись. Ну, тут питання: в чому зрада. Добре. Улюблене жіноче ім'я. <кій> uh, <кій> Ірина. Якби ви могли змінити одну річ із минулого, що б це було? Я б раніше приїхав в Київ. Uh, що будете робити після інтерв'ю? Після нашого інтерв'ю? Uh, поїду працювати. <кій> Чим найбільше пишаєтесь у житті? Uh, найбільше? Uh, якщо чесно, колегам, з якими я співпрацюю. Коли ви останній раз плакали і чому? На похоронах батька. Зараз, тим не менше, ви щасливий від того, що ви маєте? Я взагалі щаслива людина і щасливий з, з, з того життя, яким я живу. Хоча, звичайно, як нормальній людині, хочеться більшого. А що ви маєте? От що робить вас щасливим конкретно зараз? Внутрішній спокій. Це найголовніше. А Я інше вам дуже буде. вдячна, що ви завітали. Дуже приємно. Ви e, знаєте, я вам хочу побажати, аби матеріальні блага здійснились, e, щоб на найближчий 2021 рік у вас були настільки грандіозні плани і проєкти, на які ви навіть самі не могли б розраховувати. Ну, і, звичайно ж, вдячних людей поруч. Дякую. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.